Жителі будинку, який обвалився у Дрогобичі, досі не отримали компенсації за свої помешкання. Людям доводиться із власної кишені винаймати житло або жити у родичів. Тим часом експерти назвали головну причину обвалу. Про все розкаже Христина Гашенко. Дрогобич, 28 серпня. Тієї ночі обвалився один із під'їздів житлового будинку. Загинуло 8 мешканців, серед них дитина. Ще 7 людей із різними травмами госпіталізували. Лише через 2 місяці в міськраді офіційно назвали причини трагедії. Головна – руйнування опорної стіни підвалу. А все через помилки будівельників під час зведення 4-поверхівки ще 60 років тому. В першу чергу це те, що кладка в підвалі, яка була не бетонна, ця середня стіна, яка обвалилася, вона була не бетонна, вона була зроблена з цегли, яка не відповідала вимогам будівельних робіт в підвалі. Окрім того, експерти говорять про неналежну гідроізоляцію. Саме тому цегла не витримала навантаження. Експерт брав на аналіз цеглу з підвалу і проводив, скажімо так, експертні дії з цією цеглою. Вона виявилася непридатною, або вона втратила несучі свої властивості, і тому це було причиною обвалу. Мешканці будинку, родичі яких загинули під завалами, підтверджують, у підвалі й справді було волого, вода не сходила. Все підмивало водою, стічними трубами, які в нас йшли у підвалі. В підвалі завжди мокро, завжди болото. Ти заходив, можна було вдівати чоботи і ходити по тому підвалі. Сипалося цегло, все сипалося, не було ніяких стяжок, ні нічого, так як фундаменту, просто сплошне багно. Тим часом мешканці будинку досі не отримали обіцяних компенсацій на нове житло. Раніше міський голова Дрогобича декларував до кінця жовтня виплатити за втрачені квартири по 16 тисяч за квадратний метр. Утім, досі немає ані грошей, ані квартир, каже Оксана Терлецька. Жінка з дітьми дивом урятувалася, нині пересувається лише на візку. У неї травма хребта. Скільки ще лікуватися, медики не прогнозують. Мені важливо хоч наполовину продовжувати життя так, як я жила. Я мала дах над головою, я ходила, я мала дітей до школи водила, я жила повноцінним життям. Зараз я не маю нічого. Замість обіцяних 16 тисяч гривень із держбюджету потерпілим заплатять майже 12. Люди кажуть, цього недостатньо. Якщо в мене 42 квадратних метри, то виходить 18 тисяч доларів. Я не куплю квартиру з автономним опаленням, з ремонтом, розумієте? Я зайду в стару квартиру, якусь, або може нову будову, але однокімнатна мені вийде, розумієте? Але опять ж треба туди вкладати гроші. Я зараз не маю змоги. Чи компенсують людям кошти за втрачене майно, наразі ніхто не каже. Коли і скільки грошей отримують мешканці обваленого будинку на нове житло, невідомо. Міський голова відмовився коментувати. Будинок офіційно визнали аварійним. Тепер його мають демонтувати. Окрім того, експерти мають встановити, чи могло до трагедії призвести перепланування приміщення 1-го поверху. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львівська область.